Кутюр'є – саме таким модним словом сьогодні називають дизайнера одягу. Професія ця неймовірно популярна і престижна. Імена Джорджо Армані, дизайнерські дуе Домініко Дольче і Стефано Габана – тому вагоме підтвердження. Олександр Єрофеєв ніколи не сумнівався, якою саме буде його професія. І саме у дитинства вже мав хист до дизайну одягу. Самые простые, да, это были, безусловно, куклы-сестры, которые оборачивались там в какие-то там зайцы плюшевые, которые закутывались в пледы. Так как у меня бабушка работала в ателье, я проводил много времени в ателье, когда меня мама отправляла к ней на каникулы. Я жил там, можно так сказать, в этом ателье с детства. Поэтому там было такое огромное количество чего-то, что я шил, что я даже не вспомню. 6 років тому зі своєю подругою та помічницею Оленою створили ательє і сьогодні є успішними людьми в індустрії моди. Коли у мене з'явилася ідея створити ательє, мені потрібен був допомогник. Ну, перший чоловік, кому я звернувся, безусловно, це була Лена. Вот з тих пор ми вместе пройшли дуже багато, всі переживання, весь екстрим, все, що було. Ми як-то друг друга доповнюємо, це головне. Ми можемо спорити, ми не деремося, не кусаємося, все нормально. Замовлення бувають різні – незвичайні, а інколи екстремальні. А взагалі Олександр в своїй справі найскладнішим вважає саме роботу з людьми. Екстремальні закази – це коли у нас була, наприклад, беременна невеста на 9 місяці і поставила нам задачу, свадьба у нас була 9 мая, а от роди 13-го були назначені. І, безусловно, у нас була задача зробити за короткий строк плаття, і так, щоб і живота не було видно на 9 місяці. Тобто це було дуже складно. Дуже цікаво, звідки такі творчі люди черпають свіжі ідеї. Це люди, які к нам приходять. Ідеї – це ті отрізи ткані, які ми отримуємо. Тому що іноді ти береш просто отріз ткані, і ти в нього влюбляєшся, і розумієш, що от це я хочу з цим працювати, я хочу щось із цього зробити. Ідеї – це те, що роблять інші, безусловно. У вільний час Олександра також надихають малювання та книги. Я люблю дуже читати, і з останніх книг – це Фіцджеральд, повне збирання сочинений, це 4 романи Ремарка, ну і дитячі приключення Володимир Рудківський, Джури, зараз закінчую останню частину. Ательє дуже затишне та комфортне. А на стінах багато малюнків – це все роботи Олени. Все, що вдохновляє, а це абсолютно все, це і сім'я, і все, що ми бачимо вокруг, і люди. Нас, звісно, дуже вдохновляють люди. І от це все виливається в якісь рисунки. К тому ж, те, що тут, це просто інтер'єр, те, що хотілося, те, чим хотілося наповнити інтер'єр, для того, щоб було більш теплее тут, щоб людям було удобно тут і комфортно. Ми звикли думати, що дизайнер одягу мало не зобов'язаний брати участь у тижнях моди і створювати колекції. Та чи дійсно це так? Більше я рівняюсь на такі сімейні ательє закритого плану, можна так навіть їх назвати, мабуть. Мені теж захотілося, щоб майстри пошили для мене яку-небудь гарну сукню, щоб вона була яскрава і пасувала мені. Всі нюанси, фасон, довжину я довіряю обрати спеціалістам. Для початку потрібно обрати тканину. Олександр та Олена запропонували мені тканину від культових італійських дизайнерів з дивовижним, яскравим, веселим, майже дитячим малюнком. Та найскладніша робота попереду. Я не буду брати в цьому участі, а просто прийду на примірку. І ось моя сукня майже готова. І вона неймовірна, наче створена з дитячих малюнків, саморобних листівок для мами, барвистих і життєрадісних. Це плаття просто сама чарівність, неймовірно жіноче та ніжне.